пошуках нових варіантів, як зробити все-таки дешевшим процес годування і вирощування своїх соняків. Пробую зараз кормити їх салакою. Ось от риба така, салака. Я її ламаю на такі от дрібні частинки. І от починаю давати. Коротше, то сомікам дуже подобається вона. Вони за нею прямо б'ються там. З'їдають моментально. Навіть якщо ви цілу рибу кинути, в секунді діла її розбирають. Ну, у нас салака 22 гривні за кілограм. Це, звісно, дорожче, ніж дешевими кормами, які вони не дуже класно їдять. І дешевше, ніж дуже крутими кормами, наприклад, алярбськими, якими я привик їх кормити. Але, ну, говорю, на салаці хорошо їдять. Їдять відлично.